Скільки ми часу згадали до шляху до цього закону? Вперше закон про антикорупційний суд з'явився в нашому законодавстві, норма, що є Вищий антикорупційний суд, влітку 16-го року. Ми 2 роки згаяли. Якби була політична воля Порошенка, ми б не витрачали ці 2 роки на пусті розмови, ми не займалися цим, знаєте, окозамилюванням, а прийняли закон про антикорупційний суд ще влітку 16-го року. Або навіть в 17-му. Вже б сьогодні були перші вироки, вже перші гроші українські громадяни від корупціонерів назад до бюджету отримали. Вже б ці гроші, можливо, десь дорогу побудували, десь школу б відкрили, десь би пенсіонер гроші ці отримав. А 2 роки зволікання – це 2 роки безкарності для корупціонерів. Такі, як Мартиненко, і далі наживалися на державних підприємствах. І далі засовували свої брудні руки в кишені українських громадян. І фактично це відбувалося через те, що в однієї людини в державі не було політичної волі, в президента України. 2 роки згаяно, і ще буде згаяно, напевне, не менше року, щоб закон почав діяти повноцінно, суд зібрався на перше засідання і почав перші вироки. Пане Лещенко, поточніть, наскільки ми розуміємо, справи не будуть старі осідати в антикорупційному суді, будуть нові лише провадження розглядатися суддями. Ні, апеляція може теж потрапити вже в новий антикорупційний суд. Сьогодні ми знову це виправили. Тобто, в основному законі, який ми ухвалили на минулому сесійному тижні, вони зробили цю закладку собі. Розумієте, як наркомани зараз кладуть закладки по місту, от вони собі, як наркомани корупційні, заклали собі закладку, щоб уникати розгляду їхніх справ в апеляції антикорупційного суду. І сьогодні ми під тиском, знову ж таки, західних, в числі партнерів, була заява Легард, голови МВФ, про те, що це треба теж виправити. Сьогодні повернули стару норму, що незалежно від того, чи вони зараз в суд підуть, чи потім, апеляція все одно буде вже в новому антикорупційному суді. Тобто шанс їм уникати відповідальності знижується. Але скільки довелося зусиль, щоб це виправити? Скільки їм довелося мухлювати для того, щоб цю закладку собі зробити? І скільки ми часу згаяли на дорозі, по дорозі до цього антикорупційного суду? На жаль, ми гаємо з корупціонером при владі не тільки втрачаємо гроші, а ми гаємо час. А час ми ніколи не повернемо. З приводу грошей, які ваші політичні відчуття, чи все-таки МВФ нам готові давати черговий транш, чи все-таки будуть знову відтягувати з цим питанням? Якусь чергову перевірку для нас влаштують? Знаєте, ну тут питання не в перевірці, тут виконання критеріїв. Тому що МВФ це не є, це фактично каса взаємодопомоги. Це ж не є благодійна організація, яка дає гроші як Червоний Хрест. Ти виконуєш критерії, ти отримуєш гроші з каси. Якщо Україна виконає всі критерії шляхом чи переговорів, чи імплементації, то гроші будуть. Питання по газу, я, наприклад, не знаю, яке буде компромісне формулювання, тому що, звичайно, що підвищувати газ знову населенню України, як це відбувалося раніше, це неправильно. Треба знаходити компромісне формулювання, яке дозволить, скажімо так, обом сторонам досягнути компромісу. Але в черговий раз, щоб громадяни України платили за корупцію, це неприйнятно. Тому, яке буде формулювання, це питання для переговорників. Насправді, знаєте, набагато важливіша, я думаю, була норма про антикорупційний суд. Вона зараз, зрештою, ухвалена, час витрачено, але, можливо, цього буде достатньо. Не лише про антикорупційний суд, і ще про створення нової установи, про таке міністерство ветеранів, так зване міністерство, почали говорити. Це чергове породження бюрократами чергових бюрократів. Це приклад, коли витрачаються гроші українських громадян на те, щоб просто влаштувати якихось близьких людей, щоб побудувати схеми, щоб знайти можливість заробляти з державних потоків. На сьогоднішній день в Україні достатньо міністерств для того, щоб це питання владнати. В нас є деякі міністерства без міністрів вже більше року. Наприклад, Міністерство аграрної політики, де сидить просто смотрящий, який працює в інтересах великих аграрних олігархічних кланів. Займіть цими питаннями. Навіщо ви породжуєте чергову бюрократію ще одне міністерство? У нас є міністерство соціальної політики. Оце соціальне міністерство має займатися в тому числі і ветеранами. І завжди це було їхнім профілем. Якщо поганий міністр працює, звільніть міністра, призначте нового. А навіщо нам ще одне окреме міністерство? Ми коли створювали міністерство інформаційної політики для працевлаштування кума президента. Пройшло 3 роки. Що в нас, вибачте, інформаційна війна виграна? Чи це міністерство довело свою спроможність? Ні, просто один ще голос в уряді для президента, тому що рішення уряду голосування відбувається, і посада для його близької людини. Я вважаю, що створювати міністерство під людей – це неприйнятно. Більше того, ми повинні скорочувати кількість міністерств, а ті міністерства, які є, робити їх ефективними. Нехай буде більше зарплати в чиновника, але буде менше чиновників і буде вони швидше працювати. І наостанок про нацбезпеку запитаю, чи голосували ви за даний документ, і як гадаєте, чи дійсно це нас наближає до НАТО? Ну, я вам скажу так, що закон – це
його можна сказати за про все добре, проти всього поганого. Він не є проривним. Він би став проривним, якби ми в цей закон записали ту поправку, яку ми всі вже кілька років, я сказав, вимагаємо, щоб Служба безпеки України займалася своїм прямим профілом, щоб вона не займалася рекетом бізнесу. Як депутат, мені пишуть скарги, і прості громадяни, і підприємці кажуть, я був в Полтаві минулого тижня, проводив зустрічі з людьми, і один з скаржників, фірма 8 осіб працює, не 800, а 8 людей. Вони продають гербіциди. В селах, ви знаєте, захист рослин від сорняків. Рейд департаменту КСБУ. Маски-шоу, вилучення документів, комп'ютерів, печаток і продукції. Всієї маленької фірми. Справа закінчилась нічим. Минув рік після цього рейду. Справу віддали помирати десь в Нацполіцію, СБУ від неї відмовилися, тому що там нічого немає. Але до сьогоднішнього дня ці СБУшники не повернули продукції на 100 тисяч гривень. Для фірми, де працює 8 людей, це серйозні гроші. Я не знаю, що вони цими гербіцидами собі травлять, ці СБУшники, але користуючись цим ефіром, я кажу, поверніть людям те, що ви в них забрали. Ви займаєтеся рекетом бізнесу, і наша була ідея, щоб, бо вимагали гроші від цього підприємця потім за повернення цієї продукції. Наша ідея була, щоб позбавити СБУ функції розслідувати бізнес-конфлікти. Це має бути професійна спецслужба білих комірців, які не роблять маски-шоу, а займаються аналітикою. А не так, що ці рейди робляться Службою безпеки України. На жаль, це було провалено, і це фактично, ну, цей закон, знаєте, воно обеззубило. Він беззубий, цей закон. Він, повторюся, не має собі проривної функції. Так.